Майже 3,5 тисячі смартфонів намагалися нелегально ввести до України з Польщі. Вантаж затримали на митному пункті пропуску «Ягодин». Фургони з товаром спритники задекларували як дитячі іграшки та домашній крам. Насправді ж, під час повного митного огляду у фургоні виявили 3 дерев'яних піддони, загорнуті у поліетиленову та металеву сітку. А у них майже 2 сотні картонних коробок з мобільними телефонами різних марок. Попередньо їхня вартість – 700 тисяч доларів. Смартфони та автівку, якою перевозили товар, митники вилучили.